Тетяна Мисникова, перекладачка жестової мови першої категорії. Працює в Миколаївській територіальній організації нечуючих з 2004 року. Є авторкою наукової роботи про соціальну адаптацію нечуючих в соціуму. Методичного посібника про роль перекладача жестової мови в судочинстві. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Так, ми також сьогодні показували глядачам. І хотілося б одразу, ми сьогодні вчимо дуже багато літер. Це пов'язано з тим, що у нас все ж таки місяць завершується, а літер ще лишилося багато. І тому сьогодні у нас така інтенсивна програма. Будемо згадувати ті літери, які ми вивчали раніше, і паралельно вивчати нові літери. Так. І для тих, хто вже з нами протягом цього місяця, то вони, мабуть, вже помітили, що багато яких літер дуже схожі одна на одну. За виконанням, так. Комбінація пальців повторюється або схожа. І тому, незважаючи, що багато сьогодні літер, але вони дуже легко запам'ятаються. Почнемо з літери «У», голосна. Вона показується комбінацією, так ми коли показували літеру «А» – кулачок, а це випускаємо мізинець і великий палець. І це буковка «У», вона показується трошки опущений кулачок. Літера «У». Літера «Ф». Також. Тобто не так, як у нас зображено, не так, а так. Вона трошки отак з нахилом, так. Літера F, вона також показується легко, так як ми виконували літеру E, ми кругленько. А це таке ж саме виконання, але великий палець у нас, так, він трошки виглядає. А літера Ж була взагалі? Літера Ж була також, да, добре ви запам'ятали, так. І літера Ф. Можна скласти склад Фа, наприклад, Ф і А, і скласти в кулачок. Ф і А. Давайте ми, мабуть, попросимо все ж таки Ірину Федоровську до нашої бесіди долучитися і спробувати на собі оцю жестову мову. Вона просто у нас сьогодні вперше і в ролі гості, і в ролі одночасно якраз вивчення саме жестової мови. Будемо допомагати. Справа в тому, що ви вивчаєте вже протягом місяця жестову мову. Я вперше, для мене дещо складно, я не знаю основ. В принципі, букву У я зрештою зможу повторити. В принципі, вона не складна. Далі буква Ф дещо складніше. Так, так, все правильно. Найпростіша, мабуть, це літера А. Ну, це сама перша була, так. 100%. Літера Х. Літера Х виконується, ми коли виконували, показували літеру С, а це так складаються пальчики і показується Х. Вона також трошки тут без руху, але Х трошки вона показується в русі. Ну, так от рухом таким вперед-назад, таким легким рухом кінцівки. А в яку сторону рухатись, в принципі, неважливо. Ну, зліва направо, так виходить, зліва направо, так, Х. І можемо також скласти склад Х, ну, як ми, поки тримаємо літеру, далеко не відійшли. І А, і Х, Х, так, два рази можна повторити, Х, Х. Дуже просто. Так. Коли складається склад або слово, ми трошки його якось рухаємо руку, тому що це зліва направо, щоб якось ніби ми читаємо слово, тому трошки рухається наша рука, коли ми вже складаємо із літер слово. Ну, дивіться, навіть як те слово, яке ми вчили, і яке для нас найрідніше, це слово «мама», так? Так. То нам потрібно показати «ми», в русі, «а», ма, «ми», «а». «Ма», так. Ну, ага. Але не такі, не сильні рухи, не так їми рухатися. Але спокійно можна «ма», «ма». Ага. Все хоча одно, би складами трошки, показувати. Так, так, так. Наступна літера «ц». Показується два пальці разом, і вона в русі зверху вниз показується «ц». «Ц». Схожа на літеру «я»? «Я». Ну, а це схожа вона літера «п». Коли ми показували літера «п», це вниз опускаються пальці. Літера «ти». Три пальці опускаються вниз, а літера «ц» – два пальці, але вони навпаки, перевертаємо їх і показуємо зверху вниз – «ц». Ну, скласти можна, наприклад, «ц» і «у» разом, спробуємо. Літера «ц» і «у». Ну, це так от, рухи кінцівки.
так. Що опускає. Ми не забувати опускати. Так, не опускає. А не якщо забуваємо. Не опустити, є якась літера? Чи немає? Літера Ш. От наступна буде літера Ш. Так. Вона, от Ш, Щ, буде трошки в русі і вона буде відрізнятися. Літера Ч. Літера Ч, два пальці, от як ми показували, цим, чуть-чуть. Да, трошки. Отак чуть-чуть ми одним пальчиком, так? А це два Ч. Літера Ч і позначається день в тижні четвер. От від першої літери четвер. Так, в русі вона показує четвер. Проговорити, правильно? Так, проговорити четвер, так. А якщо буква Ч, то ми показуємо Ч. Так. І літера Ш, вона схожа за виконанням на літеру С. Три пальці ми показуємо Ш. Так. Так і чи отак? Ні. Тільки да, зовнішня частина кінцівки. От те, про що ми й казали. Потрібно вивчати да. Разом із голосовими підсказками. Тому так. Що просто подивитися на літери – це зовсім інше, так, ніж так. Правильно їх виконати. Да, вірно, так. І літера Ш. Разом з буквою А можемо виконати Ша. Так, Ша виконується схоже вона за виконанням на Ци. І дуже схоже за виконанням на Ща. Трошки вона, щоб розуміти, що там є такий, як хвостик в літері, то трошки ми її також опускаємо донизу. Як от Ц, а це Ща. Так само буквою Г, якщо не помиляюсь, там також треба піднімати Г. Г, вона хвостик. Так буде, так. Да. І останній м'який знак. М'який знак, він виконується от як літера Г, але тут в русі м'який знак. Трошки ми його тако повертаємо. Щоб зрозуміла, наприклад, якесь слово можна з м'яким знаком, щоб… давайте слово льон, він виконується Л, м'який знак, О і літера Н. От ми таке нескладне слово знаємо. Ірина дивиться, як на інопланетянина. Якщо перший раз, то я розумію, що вам складно, тому що треба звикнути до виконання навіть самих кінцівок і пальців. Можу сказати, що це дуже захопливо. Перший раз дійсно дуже складно, дуже трошки страшно, а чи зможу, а чи вийде. А вже згодом просто вже сама для себе вже настільки цікаво, що іноді навіть їдеш в маршрутці і повторюєш літери, пригадуєш. І одна справа показати одну літеру, а друга справа – слово вже скласти, тому що в комбінації з літерами то трошки треба тренуватися. У мене є запитання, якщо так. Можна. Да, от на письмі ми пишемо, у нас є там орфографічні помилки, неправильно говоримо, орфоепічні. Чи є в жестовій мові помилки, і якщо вони є, як їх відрізняють, наприклад? Да? У виконанні дактильної жестової азбуки. Так само, як і на письмі. Якщо ми прочитали слово і воно є з помилкою, ми намагаємося це виправити, так? І так само і в жестах. Якщо ми неправильно продактилювали слово, воно також може бути продактилювано з помилкою. Але ми можемо виправити, показати, що вибачаюся, та вибачте, це помилка, запам'ятати, да, вибачте, руку. Так, оця ладонь, і по неї отак от трошки тремтять отут пальчики, отак вони рухаються, і отак от від, як від носа, трошки такий рух, отак, вибачте, помилка, отак от пальцями, так, отак два. Пальчики. Оце помилка і показуєте правильно дактильною азбукою жестах. Дякую. Так. Круто. Саме, що виконали помилку, це, мабуть, зрозуміють лише ті, хто дійсно спілкується такою азбукою. Так. І з іншої сторони, кожного разу показуючи, ми й промовляємо. Промовляємо обов'язково дактилюю. Це, мабуть, найскладніше, тому що важковато, як навіть по собі можу сказати, бо іноді показую своїм колегам так щось, а забуваю навіть сказати. Мені здається, що це і так зрозуміло. Я ж показую. Обов'язково тренування, обов'язкова практика і практика саме не з нечуючою людиною, тому що це вимагає, якщо людина чує, вона вас зрозуміє, бо ви, може, в голос проговорюєте, а нечуюча людина вас не чує і тому вимагає, прочитає дактиль, але і вона ж читає автоматично, дивиться на вашу міміку обличчя.
І сьогодні у нас, як завершаючи такий урок, хотілося від вас якусь пораду, як от спілкуватися з людьми нечуючими, скажімо так, з вадами слуху, і, можливо, завершувати бесіду як правильно. Я хочу порадити людям, які навіть і не знають жестову мову, але якщо ті, хто трошки вивчив разом з нами, не боятися спілкуватися і йти на спілкування з нечуючою людиною. Навіть міміка вашого обличчя, якщо вона буде доброзичлива і виражати бажання щось показати цій людині, це буде вже дуже привітливо зустрічатися з боку нечуючої людини. Тому боятися цього не потрібно. І якщо ви там хочете познайомитися, то добрий день, ми вже знаємо, як показати, або добрий ранок. Так. Як сказати дякую? Дякую, кулачок або буква А, і ми від лоба до підборіддя показуємо це дякую. І проговорюєте там дякую або спасибі і таке інше. І слово до побачення або до зустрічі, може ми з вами колись ще зустрінемося. До побачення або таким рухом до побачення, або так машуть до побачення і до зустрічі. Ну, отак ми з вами можемо зустрітися ще раз. Ще раз. До кулачок і натикаються на ладонь до зустрічі. І отак, зустрічаються люди. Не агресивно показувати. Ні, якщо ви так будете посміхатися, то зустріч буде приємною. Зрозуміло. Тоді дякуємо вам за такий корисний урок. Взагалі дякуємо за те, що цілий місяць разом з нами вивчали дактильну абетку. Я переконана, що багато глядачів долучилися, багато вже хто знає дактильну абетку, буде користуватися. Нагадаю, що в нашій студії сьогодні була Тетяна Мисникова і взагалі цілий місяць з нами була. Дякую вам. Дякую. Дякую вам. До побачення. До побачення.